Отже, продовжу подорож. Швидкість у нас тепер вже 50 миль на годину, це 80 км на годину. 80 км на годину. Ну, дорога не дуже. Начебто видно якийсь асфальт, але так він і припорошений, і прикатаний яким снігом, так що важко сказати. Ну то я буду поки що, як то кажуть, play safe. 50 км на годину, 80 км в час, це така досить як безпечна швидкість. Ну 80 км на годину, це у вас дуже високе вважається, тобто тут якби інфраструктура і техніка дозволяє. Це вважається така черепаша швидкість. От. Ну, спустився в долину. Погано, що падає якийсь дрібний сніжок. Так, ну перестань, тільки перестань оце крутитися. Це телефон починає дергатися і там це Меркурій, ну тобто ртуть знаходиться, щоб він відчував, де низ, де верх. І воно там все болтається і починає оце мені пропонувати перевернути телефон. Дуже все яскраво біле. Так, це не Аризона. Я вже скучив, я вже назад в Аризону хочу. Це, звісно. Температура 5 по Фаренгейту, я не знаю, скільки це по Цельсію. Бо все, що нижче нуля, там змінюється якби крива, так звана, так? Ну, вже не лінейна, воно починає вираховуватися, я там, чесно кажучи, плутаюсь. Я знаю, що 0 це, здається, мінус 16, а може плутаю, не знаю. 32 це 0 по Цельсію. Так, треба на вікна направляти, бо вікна починають запотівати. Це дуже погано, коли ти будеш бачити, що відбувається. Все таке яскраве, я повинен вдягнути окуляри, тому що просто капець. Просто все занадто яскраве. О, тепер я бачу. Перебачу. Ну і вигляд більш крутий, правильно? Бо мені одна написала там у лічку. Ну, я не знаю, чого ви добиваєтесь, українське суспільство, ну, поки не зрозуміє, нічого не буде. Ну, я думаю, що це ви так гроші заробляєте. Ну, тобто, цими виступами на Фейсбуці, я кажу. Коротше, розсмішила мене та панянка. Вона думає, що я так гроші заробляю. Для того, щоб я заробляв гроші, треба, щоб ви хоча б рекламу бачили якусь, да, от в Ютубі. Ти можеш ну, монетаризувати свій контент, і тоді глядачі будуть змушені бачити рекламу. Да, вони її можуть там виключити, пропустити, але вона буде з'являтися. Тоді за це тобі YouTube платить гроші. Я, до речі, думаю над тим, щоб може мені почати якесь блогерство пов'язане з моєю роботою і на канал в YouTube. Но тут проблема з чим? Я можу робити контент на трьох мовах вільно, тобто англійської, російської, української. І саме в такому порядку, по грошам, якщо ти робиш контент для того, щоб заробити гроші, на YouTube можна заробити гроші. Якщо в тебе є достатньо підписників, проглядів, можна заробляти, ну, непогані гроші. О, там, розумієте, сплатоздатність людей відрізняється. Контент, який ти будеш робити англійську мову на американців, хай там буде в 5 разів менше проглядів, ніж українське, але там буде в 5 разів більше грошей. Тобто, у людей грошей нема, тому реклама, яка будуть запускати для українського глядача, вона не приносить стільки прибутку, щоб YouTube там такі гроші отримав, да, щоб щось тобі дав. Ну, ви розумієте, про що я? Росіяни десь там посерединці, але теж до американців їм далеко. Ну, багато блогерів, які водіями траку є, ведуть блоги свої, я там нещодавно так проглядав. Ну, є ці, що казки розказують, ну, совки репані приїхали сюди, ну, більш нічого не вміють, тільки за кермо можна сісти, да, вивчитися там, відносно, якби, легкий процес для
совка. І оце вони сідають, словниковий запасних 50 слів, і вони починають розказувати вам про Америку. Це я там сміюся, іноді так слухаю, сміюся. Деякі такі більш злосні навіть. Починають там щось ще гнати на Америку. І так думаєш, чого ти сюди приїхав? Чого ти працюєш в цій індустрії? Якщо це все погано, всі одне одного нажухують. Якщо там у вас ваші резервації російськомовні, да? Бо ви там одне одного плітки, чутки, бо ну, ви ж більше не виходите. За межі своєї резервації ви виходите тільки туди, куди можна поїсти суші там, чи якісь крабячі ноги. І заплатити один раз, а їсти стільки, скільки влізе. І ви там нажираєтесь як свині, що майже не лопаєте. Оце ваше щастя іммігрантське, розумієте? Отаке в них щастя. І оці люди починають потім на Ютубі розказувати ці страшилки про Америку, як тут всі тільки нажухати. Це тут, от я хотів так, а вийшло так. То ти вивчи спочатку, як правильно, да? Вивчи правила, роби все по правилам і побачиш, в тебе і штрафів і не треба буде платити, і з тим би все буде нормально. Ну, для них це занадто. Деякі, я дивлюсь, один з блогерів, там є такий же перевал, досить серйозний. Він, я вже не пам'ятаю, ну, на захід від Балтімору, Вашингтону розташований. Не пам'ятаю, 65-та чи 68-ма там дорога. І там теж зроблено не просто, як тут, що я став, да, і вдягнув ці шкарпеточки на колеса. Там зроблено так, там попереджальні знаки, і світлофор навіть такий, і зроблено, що ти обов'язково повинен туди заїхати. Для чого? Ти повинен, по-перше, цим ти погасиш швидкість свою, бо деякі дібіли валять і потім розбиваються. По-друге, ти зобов'язаний перевірити тормоза, чи в тебе там є такий спеціальний люфт, вільний хід. Він повинен бути, ну, по специфікаціям. Якщо він більше, то в тебе тормоза тримати нормально не будуть, розумієте? О, ти повинен перевірити тормози, ну а якщо зима, то може втягнути ланцюги. І от він пролітає між цього, і от розум совка. Це зробили для того, щоб ти, придурок, живим додому повернувся. Розумієте, про що я? Це зробили розумні люди, американці, які створили Department of Transportation, які побудували якісні дороги. Цих дорог вони побудували купу, бо якщо ви на глобус подивитеся, ви уявляєте таку країну всю оплутати шляхами першокласними. Розумієте? Вони все це тобі побудували, в тебе є можливість заробляти гроші, і вони ще про тебе турбуються, щоб ти, дурло радянське, не розбився, бо ти розіб'єшся там, бо ти дебіл, ти не розумієш нічого. І він проноситься мимо і каже, ну я так от дивлюся, коли мусора нема, то я мимо, що я туди заїжджати буду. Ну, а потім вони одне одному там в своїх блогах розказують, як черговий розбився, черговий не повернувся. Я не знаю, оці мої знайомі, я ніколи не чув, щоб хтось там розбився, не повернувся. У мене купа американських, якби, водіїв знайомих, да? Іммігрантів купа знайомих. Но в них своя тема, бо вони вивчили, нічого собі мені, я не бачу, куди я їду. Оце так обігнав, красавчик. За ним така йде біла стіна просто. От. Розумієте? І в них щотижня хтось розбився, хтось до сім'ї не повернувся, жінка, двоє малих дітей, ну, якщо розуму немає, або як вони починають там колупати ці траки, бо вони не розуміють. Ну, де ті люди, ладно, вони ці самоділки, не, да, руки чешуться, я сам з задоволенням можу, наприклад, там перебрати передню виделку мотоцикла, мені це подобається. Ну, є речі, які треба давати робити іншим професіоналам. І вони стануть там десь, на комусь там подвір'ї, понатикають цих якихось камушків, якихось ящиків підіпруть, якимись колодами там щось підіпруть, замість того, щоб використовувати, ну, перевірене, якби, засоби, да, еквіпмент. Ну, за нього ж треба піти гроші заплатити, а грошики ж платити не хочеться, і оце треба зекономити, да? Ну, щоб потім пробухати або проїсти. І всратися, і в шпиталь поїхати, бо ти
отруївся рибою тому в буфеті, бо ти подешевше знайшов буфет. От. І дивишся, і так думаєш, цей трак, який він підняв, і знизу щось там колупає, він зараз на нього впаде, чи трошки пізніше, чи коли в камері, як то кажуть, батарейка закінчиться, розумієте? Отакі от красавчики. І вони, купа цих блогерів, і вони розказують, ну, російською мовою, українськомовних я, до речі, не чув, і якийсь там, ну, повної нісенітниці від україномовних я не чув. Ну, може, я мало дивився, може, треба пошукати. Ну, всі ці російськомовні і оці страшилки про Америку. Ну, декілька людей є адекватних, там є такий дядя Паша. Ну, він в Америку потрапив в 80-х роках, вирвався з того Радянського Союзу, ще за часів комуністів, і на цьому траку одразу сів, і там по телебаченню місцевому їх показували. Той якийсь адекватний, ну, він такий в Бога, Біблію постійно там в нього, все таке. А є такі красавчики, що там капець, звісно. Там подивися, да. Американці розкажуть вам про Америку. Великі американці. Сідає, везе вантаж, сам не розуміє, що він везе. Ескорт. Додається йому ескорт. З ескортом треба по радіо розмовляти. А він, ну 50 слов по-англійськи, або 20. Що він там з ними може? То йому каже, праворуч повертаємо, а той прямо їде. Він же не розуміє, він тільки yes, yes, no, no. Yes, yes, no, no. Все. Ну вони вам зато розкажуть, як тут погано, як тут не можна вийти і посяти на узбіччі, бо зупиниться поліцейський і тобі дасть штраф. От це в них погано дуже, дуже погано все це, розумієте? Так що, да, на Ютубі є якби розваги, які можна там подивитися. Потім реклама всіх цих розумників, які тут вчать, які вчать ті, хто нещодавно приїхав, що таке траковий бізнес. Вони вас навчать, що тут всі одне одного жухають. Отак от. Всі одного одного натягують постійно. Тут ви не виживете, якщо ви нас не будете слухати. Ну, щоб нас послухати, дайте нам грошей. І ось ми вам курс, і цей курс, це чудо-курс за шалену купу грошей і за короткий проміжок часу зробить вас розумними бізнесменами, і ви будете знати, як в траковому бізнесі, ну, щоб самим не їздити, а самі розумні, вони ж самі не їздять, а вони в офісі сидять, і в них 100 траків їздить, і вони мільйонери. Отак, оце вони вам розкажуть, і вони вас навчать там, як це правильно робити. Ага. Я тільки початок слухаю цього навчання, як вони розказують, як тут всі вас... Всі вийшли для того, щоб вас нажухати. Ніхто додому не піде, до жінки, до дітей, поки вас не нажухає сьогодні, розумієте? Так потім послухаєш це. І так вони це впевнено, бо чому? Бо мовний бар'єр. Залізний занавіс нікуди не дівся. А, до речі, зараз левова частина іммігрантів, 80%, хто їде в цю країну або в інші країни розвинуті, це люди, до речі, не дурні, це люди розумні, які повірили в свою країну, наприклад, там Україна, або Росія, або Білорусі, або ще щось, повірили, розкрутилися, бо розум є, працездатність є, підняли якийсь бізнес, ну, коли ти в Україні, я вам повторюю, піднімаєш який бізнес, то я кожен раз кажу цим людям, ви розумієте, що ви піднімаєте цей бізнес для когось. Чому? Тому що в вашій країні, яка не є правовою, є так званий правовий безпреділ, да, свавілля. Ви коли розкрутитесь і бізнес стане прибутковим, з'явиться якесь одоробло, яке захоче скористатися, скажімо так, да, тими спілими черешеньками вашої праці. І все. І ніде ви захисту не знайдете, ніхто вам не допоможе, бо це країна не правова. Все, крапка. І все, і багато людей... Яким це чином воно вискочило звідси, зачекайте. Я так нагрів кабіну, що тут резинки почали відклеюватися. От. Ну, не перелякалися? Бо я навіть не встиг злякатися. От. Так, а чому в мене ABS загорілося? О, в мене щось сталося. О, я вам скажу, що в мене сталося, ви будете в шоці, я сам в шоці зараз. Зараз я буду зупинятися, знаєте чому?
бо телефон попав на ключ і виключив повністю. В мене мотор заглушений зараз. Мені зараз треба якось стати. І в мене гідроусилитель перестав. В мене все перестало. Бачите, яка тиша настала. Мені треба стати. Вставай, давай. Oh shit. Я руля повернути не можу. Стати, повністю стати і завести мотор. Оце, ось вам блогерство до чого доводить. Бо я дивлюся, і біз загорівся. Думаю, що це він загорівся? Потім дивлюсь, щось мотор не тягне. Думаю, що це він не тягне? А потім дивлюсь, а щось тихо стало. Це треба так впасти і виключити, повернути на, ну, на нуль. Ignition, так? Самоту спустилося. Так, зв'язок з'явився. Хто не почув, телефон впав і виключив мені ігнішен, зажигання, як українською буде. Навіть не знаю. Коротше, магнето, так? Сам її виключив. І в мене все погасло. І навіть гідропідсилювач руля перестав. Тобто руль такий тугий став, що капець. Не вдалося стати на узбіччя з аварійкою, звісно. У мене купа моргалок там, всім видно все. І треба повністю зупинитися перед тим, як заводити його, бо заводити на ходу, я, ну, бажання в мене мало, якусь шкоду зробити. Отакі, бачите, пригода в прямому етері, як на ходу вирубається повністю трак. Так, а зараз у нас якийсь тут підйом. Що, знову ланцюги втягати? От там. Так, дивимося на ще одна гора. Так, ну це капець якийсь. Ой, ще така крута. Набита. Ну коротка якась. Ну, чим вона коротше, чим вона крутіша, правильно? Чи що? Коротше, ладно. Будемо поки що дертися, бо асфальт. Бо є асфальт, я бачу асфальт. Бо коли там взагалі ніякого асфальту навіть не було, розумієте? Тільки що зірвало було колеса, але я скинув одразу
вас, і вони знову зачепилися за щось. Не знаю, за що вони там зараз чіпляються, але якось повзуть. А цей не випався. На узбіччі стоїть, на узбіччі став танкер, і в нього ще причеп. І це він дуже-дуже важкий, і він на горку не виїхав. В нього почали буксувати колеса, і він зараз стоїть там, і я так розумію, намагається ланцюги вдягнути. А я боюся навіть тут лінію міняти, я просто посередині дороги їду. Бо в мене хоча б одна сторона йде по такому щільному снігу, який вона тримає. А справа, я так розумію, це не асфальт, а це крига якась. Так що поки що буду їхати так, кому що не подобається, ставайте мені в хвоста і там їдьте. І мене нічого не цікавить, бо я капітан цього корабля. Втік від за мною йде шторм сніговий, тому я намагаюся сьогодні якби пройти всі ці перевали, бо за мною йде шторм, там як нападає снігу, то все, там ти і приїхав. І попереду мене шторм, я якраз таке віконце знайшов, таке більш-менш, і зараз просто такий маленький дрібний сніжочок такий падає, ну такий він якби не заважає, тільки він обмежує бачення, десь, я бачу десь метрів на 800, може кілометр, ну менше мілі. Так, тут телефон ще падати не збирається, бо мені оцього тільки зараз не вистачало, щоб він не впав, мені на ключу не вдарив, бо це не буде смішно, я вам одразу кажу. Так, тепер я притискаюсь правіше, і однією стороною колес я йду по снігу, а інший я пустив посередині правої лінії, де якби не така крига, бо тут хтось накатав кригу просто. І піднімаюсь. Ну поки що піднімаюсь, слава Богу. Бо так міняв передачу і колеса зірвало було. Ну такий важкий, такий прямий, я ще довгий дуже. Коли ти довгий, ти не так легко складуєшся, як ці, які возять оці, ну ви поняли, ну які виглядають як фури, тобто вони везуть холодильники, вони везуть там ці коробки, да, бакси, контейнери, вони коротенькі. І вони, якщо починають складатися, то вони вже складаються швидко. А я довгий дуже, і за рахунок цього, мій корабель, як то кажуть, тримає курс, він так швидко не складається. Якщо, ну, раптом колеса почнуть прокручуватися, зрозуміло? Так, ну, продовжую їхати, як їхав. Якийсь тут ріфер мене обганяє зліва, ну хай обганяє. У них своя тема, в мене своя тема, да, ви розумієте. У них одні вантажі, їм платять одні гроші, в мене зовсім інші вантажі. І мені платять інші гроші. Так, ну поки їдемо, піднімаємося. Ну колеса, так, да, прокручуються прикольно, коли починають прокручуватися. Ну, мені подобається, що трак прямий, він не починає складуватися, знаєте, отак. Трейлер в одну сторону, трак в іншу, знаєте, нема цього. Він рівно, залишається рівним, навіть коли колеса починає прокручуватися. Так, ну ми виповземо на цю горку, як ми з нею будемо спускатися? Ну я шкарпетки ці вдягати, я думаю, не буду. Зараз почитаємо знаки. Коли на тому я вдягав, то проблема була в тому, що ще знаки ці дорожні всі позаносило снігом. І я не хотів зупинятися, йти там розчищати і читати, скільки там буде спуск. Бо треба розуміти, який довгий спуск. Якщо спуск не дуже довгий, то якби він не такий небезпечний. Якщо ж
спуск тривалий, то він дуже небезпечний. Він дуже небезпечний. Бо в тебе нагріваються тормози, в тебе там те починає вже не так працювати, те, і ти можеш почати ковзатися просто. Ну, взимку. Влітку там, як я казав, інші проблеми. Влітку там траки летять, хто неправильно обрав передачу і двигуном не може витормозитися, він починає користуватися звичайними гальмами, а звичайні гальма, їх можна використовувати лише тимчасово. Вони перегріваються і потім навіть загораються прямо все, барабани, колеса, трейлер, все загорається, ну, полум'я, горить, пожежа. Я піднявся, з'явився зв'язок, і зараз ми будемо трошки спускатися. А який у нас спуск? Ну, спуск у нас не дуже крутий, тому я залишаюся прямо в цій передачі, я думаю. Залишаюся в цій передачі. Ой, навіть можна трошки швидше піти. Бо там далі знову підйом. 25 миль в час, тобто на годину. Бачите, технічні терміни українські в мене їх взагалі немає, вони відсутні. Що це означає? Це означає, що система освіти Радянського Союзу, там українська мова, українська література, які були уроки, взагалі нічого не давали. Нічого не давали. Ну давали Остапа Вишню, да, Лесі Україну, Івана Франко. Все, крапка. Технічні терміни українською мовою, вони просто відсутні у мене в голові. Я не знаю, як сказати. Я знаю англійською, я знаю російською, українською. Нема такої назви. Це що означає? Це означає, що вони з українських, з українців, яких відсталих робили людей, що повинні приїхати спеціалісти з Росії і все зробити. Я так це розумію? Як це по-іншому зрозуміти треба? Може, це якась помилкова моя думка, но вибачте, ці журнали, на яких я виховувався, да, там техніка молодіжі, юний технік, вони були російською мовою. Всі технічні, якби словниковий запас, ну, людина молода звідти отримувала, правильно? І що я можу зробити? І тепер я, от як запалення, як назвати? От ключ, да, виключити. Включити запалення, виключити запалення, так сказати чи як? Не знаю. Зате сусідів обсудити? Обговорити, як хтось щось не так робить? Там словниковий запас є. Там у нас лів, який хочеш, обирай. Що боюся я, що наукова база, хоча нічого в цьому страшного нема, але я думаю, наукова база нової України буде дуже багато слів з англійської мови, тому що люди поїдуть, отримують освіту англійською і термінологію. Так, а що це у нас спуск, якого я навіть не бачу? Я тільки бачу, що дорога закінчується і все. Так, дайте я поберу якусь швидкість, щоб мені не було так якби неприємно, да? Тут спуск, я гашу швидкість,
погашую. Швидкість, як правильно сказати, так я знаю. Я включаю engine brake. Я починаю тут якийсь не дуже великий, але спуск є. Ну логічно, так? Якщо був підйом, то де ж повинен бути спуск, правильно? Всі залишилися на перевалі, чи що? Чи може вони знають більше за мене? Дайте на рацію включу, бо може там попереду взагалі нема чого їхати навіть, бо не проїдеш. А я собі на цьому, на ентузіазмі, да? Як же країну збираються будувати? Наше знання, наші навички, ентузіазм! Гей ж бо, да, а вже ж! Абориген штата Монтана, який вважає, що гальма придумали боягузи, валить по снігу, по льоду, валить як так і повинно бути. Слухайте, ну я їду по льоду, це льод, я вже бачу. Це чорний black ice так званий. Асфальт повністю вкритий льодом, як каток. І я по цьому льоду їду зараз. І їду швидкістю майже 70 км на годину, да. Так, якось треба гальмувати, намагатися. Щоб сильно не розганятися, щоб був якийсь запас, якщо, не дай Боже, щось станеться, що я так і не передбачив. А щоб ви розуміли, рівень стресу, напруга, просто, ну, втомляюся, да. Мене от зараз болить повністю всі ці м'язи, бо напружений сидиш, хоча це неправильно, треба сидіти розслабленим і невеличкими такими якби рухами, тільки трошки поправляти курс і все. Но здається, що якщо ти будеш напружений, знаєте, це наш інстинкт, ми напружуємося в момент небезпеки для того, щоб встигнути там відстрибнути, да, або напасти, або втекти. Fight or flight. Інстинкт, наш базисний інстинкт. Тобто нападати, щоб перемогти, або втекти. Да. Хтось мене ще там опиняє. Да, вони тут валять не по-дитячі. Ой, коротше, це капець якийсь. Ця Монтана, це. Як тут люди живуть? Якась Якутія, Галіба. Галіба американська Якутія. Як тут? От я не розумів, вийшов сніг. Через півроку вийшов, знову сніг. І сидиш в хаті цілий день. Чи що робити, я не знаю. От як тут можна щось робити і працювати? Ну ладно, я в кабіні, вона тепла. А як можна щось на вулиці робити? А вони нічого не роблять. Вони навіть сніг не чистять, нічого тут не робиться. Всі поховались десь. І все. Якісь тут твічі духи їздять. Куди вони їдуть, я не знаю. Що це безпечна швидкість. Ось такі справи.
він рулювати не хоче, треба за кермо триматися. На жаль. На жаль. Зараз позапускаються автономні всі. Автономні траки запускають, вже автономні автомобілі. І потім наші онуки будуть казати, що вам дозволяли цим керувати? Ви серйозно? Це ви гинули на дорогах за цього, що ви самі керували цими страшними причиндалами? Все буде вже автоматичне. Все буде саме їхати, паркуватися, з'їжджати, довозити вантажі. І водії будуть лише очікувати, коли трак приїде, і там вже сідати за кермо, для того, щоб ну, подати на док, да, щоб розвантажити. І то, я думаю, це буде тимчасово, а потім із цим закінчиться, і все буде як в Гамбургі, порт повністю роботизований. Місто Гамбург, німецьке славетне, знаєте, да, там порт світового значення, дуже багато вантажів з Америки та Південної Америки в Європу йдуть через Гамбург. І там роботизований порт повністю майже. Там все роботи роблять. Також, наприклад, в Фініксі, в моєму місці, де я мешкаю, Амазон, знаєте, да, такий, що продає на... Ну, тобто, люди, американці майже все купляють на Амазоні або на eBay. Ну, на Амазоні якби надійніше. І люди по магазинам теж бігають, багато купляють, але, як правило, купляють те, що треба зараз, нема коли чекати. А якщо там 2-3 дні можна дочекатися, що доставлять, то все купляється на Амазоні. Тобто Амазон – це мультимільярдний величезний бізнес, і в них вергаузи, тобто ці складські, якби сучасні такі спеціальні, я б і не сказав, що приміщення, ціле будівлі такі, вони по всій Америці. В Європі, я думаю, вони теж розповсюджуються. І той, що в Фініксі, там все роботизовано, там мінімальна кількість людей. Там їздять якісь такі маленькі квадратненькі роботи, в них ці колесики повертаються у всіх напрямках. Ні, в них є якісь там оці, щоб захопити коробочку маленьку або велику. І все, вони там ці лейбли клеять, куди воно йде, все наповнюють, все роблять ці роботи. І вони їм по всьому вергаузу намальовані такі жовті доріжки, і в них фотоелементи ці доріжки бачать, і він їде по цій доріжці, доїжджає до тієї полиці. Тобто, коли з інтернету людина зробила замовлення і прийшла проплата з картки, наприклад, да, або з PayPal, або ще чогось, все це сигнал, цей робот заводиться і виїжджає, знаходить коробку, вже розрахував він, яка коробка, якого розміру повинна бути, кладе там такі бульбашки ці, і їде вже, знає, по яких полицях, де проїхати, де це все знаходиться, покласти в коробку. Коробка клеїться роботом, лейба роботом і в трак роботом. І все. Далі вже люди повезли вже. Все. А так, це у нас Amazon, один з вергаузів, який по всій Америці. У нас Amazon вергауз в Фініксі працює. Саме так. Вже багато років, до речі. Вони це зробили років 5 тому ще. Ще років 5 тому, ще коли люди чухали репу і не знали, Порошенко поганий чи хороший, а там вже все знали. Там вже роботи, вже все. Все робили. Так, знову трошки піднімаємося. Ну їду. 50 миль на годину їду. Все ж таки це вже швидкість більш-менш. Якийсь знову полоса якби асфальту. О, трак мене на обганяє, подивіться. Ох, як вам показав? Бачите? Ось він обганяє, і дивіться, я за ним нічого бачити не буду зараз, якщо вітер буде ще в цю сторону. Ні. Все закрив мені, поки він з цього снігу не з'їде. Давай, з'їжджаємо. Дальнім світлом зараз підкажу. З'їхав. Бачите, яка? Як стелиця. Сніжна ця. Не знаю, як її назвати українською мовою. Знову. Знову мене не навчили в школі, як це називається. Базьомка російською, так? Да?
не навчили. От, зато ми партію Леніна навчили там, бляха-муха, ця історичка-фанатічка задавала нам стільки завдань. Як згадаю, всі вішалися з тої Тамари Ніколаєвни. Тамара Ніколаєвна з двома вищими освітами розказувала нам, як треба Леніна любити. Потім зустрів її в 90-х роках на ринку. Ходить бідна, аж труситься і каже, я ж так в це все вірила, як воно могло так закінчитися. Подивився я на неї. І нічого не сказав. Що їй вже сказати? О, я забув переключити. Я вибачаюсь. Хуртелиця? Мжичка. О, мжичка. Бо хуртелиця це все ж таки таке, мені здається, щось. А от мжичка це щось таке, да, що на дорозі лежить і тільки коли машина проїхала, воно починає рухатися. Ну я так думаю. Я так сам собі придумав. Може я придумав неправильно, не знаю. О. А хуртелиця це хуртовина, я так розумію. Тобто хуртовина це вже шторм, сноусторм, да? А хуртелиця це така хуртовина, ну така дєтсадовська, да? Така трошки так Запорожче, ну більш-менш. Да? А от мжичка, от мені подобається, буду запам'ятаю, мжичка. А бачите, чомусь навчусь. Щоб час не витрачати просто так. Ну я його просто так не витрачаю, колеса крутяться. Ну блін, в Монтану я думаю, що я не скоро поїду. 12 років мене тут не було, і я думаю, ще 12 не буде. Я свої висновки зробив. Краще в затишку за комп'ютера пошукати інший вантаж. Ну платили добре. В Сіетл я віз. Замовчи. Мовчи. В Сіетл я віз обладнання компанії Boeing і віз на їх headquarters, на самий головний завод. В них там багато їх. В Сіетлі вони всі розташовані. Та в інших містах. Так, щось я лечу дуже швидко. Мені це не подобається. І тормоза не тримаю. Для Боїнга трошки подивився там на літаки, на все. Ну ясно, що все, що новітнє, там все засекречено, все воно сховано подалі від очей. Там музей літаків, на жаль, не міг я сходити в нього, зробив би стрім. Ну я буду більше знімати зараз, я думаю, бо в мене є прекрасна можливість подорожувати. Такі красоти є, такі місця є, а я просто повз проїжджаю. А я зараз буду, я думаю, брати вантажики такі, щоб не поспішати нікуди. Зупинився, камеру дістав, там, мікрофони всі налаштував, щось зняв. А потім буду десь там на YouTube і, звісно, на своїй фейсбучній сторінці, ну вже в запис, це викладував. Думаю, буде цікаво. От. Що ви там пишете? Жички чи коли трохи десь снігом потуч. По зимам. На і поземок. О, я бачите, я одразу. То поземок є таке слово. Ага. Поземок, да. Все, а мжичка це. Я поняв, мжичка це коли, коротше, ти виходиш з під'їзду, а там хтось плюнув з 9-го етажа, і таке щось на тебе накрапало, і оце мжичка, все, я зрозумів. Я не знаю, як ви, але я коли був малим. У нас штаб був на криші 9-поверхівки, і ми іноді плювали там на цих бабусь, що біля під'їзду. Зізнаюся, дуже ганебна поведінка, дуже ганебна. Я був таким хлопчиком, що здатний на такі вчинки, я вибачаюся. Воно поки там з 9-го, з 10-го фактично поверху долетить, то там вже нічого не долітає. Ну це можна назвати мжичкою. Пам'ятаю, ходили військову частину в Черкасах, там танкова частина була раніше, зараз кажуть, що її прибрали. От. І там викидали солдати ці такі набори, якщо якась там хімічна атака або там ядерна ця війна, то ну хто от мого віку, може пам'ятаєте, такі були набори пластмасові, і там були такі як капсули, і там були всі ці різні таблетки, якісь порошки.
їх викидали, бо строк зберігання, я так розумію, спливав. І ми їх збирали і робили зривчики з цих капсул. Капсули були такі десь сантиметри 3, я думаю, 4. Різного розміру вони були. І як ми їх робили? Брали цю трубочку з-під пасти. Знаєте, коли паста кулькова ручка, як правильно сказати, бачите? Коротше, кулькова ручка. Шарикова ручка, да? Ну, в школі, коли всі писали, була паста, да? Її треба було міняти. Коли вона випрацьовується вся, там трубочка ця залишається, да? Цей латунний такий, цей наконечник викидаєш і цю трубочку напхаєш сіри з сірників. Взяв коробку сірників, да, сіру цю відокремив, попортив це все, да? Ну, сіру цю напхав туди. Це так званий запал, да, як Бікфордов шнур. А самі ці капсули ми кидали сіра, та ж сама сірників, алюмінієва пудра і марганцовка. І оця суміш, не пам'ятаю пропорції, здається, однакові пропорції. Чи? Оце все намішаєш, і цю штуку як фітіль ставиш. І оце ми наробили цих зривчиків, пам'ятаю, з моїми друзями в Черкасах. І на наш штаб піднялися, штаб у нас на даху був 9-поверховки, там у нас штаб, одіяло якісь, прапори, там все, що хочеш. І це 10 років мені було. І давай їх підпалювати. А 9 травня ми вирішили, ну, святкувати таким чином. 9 травня, десь там, я не знаю, 12 годин дня. І ми давай їх підпалювати, і вони поки долетять, цей догори, цей, ну, йод, не довгий робиш, там, скільки треба, знаєш, там, розраховуєш, скільки він горіти буде. От, і коли він підлітає вже вниз, воно вибухає, вибух такий, досить гучний. Ну, він відносно безпечний, ну, що там, та пластмасова капсула розлетиться. От. І, коротше, ми накидали цих зривчиків, і вискакуємо потім по сходинкам збігли і подивитися на результати своєї праці. А нас вже мешканці всі, а це було 2 9-поверховки, по 5 під'їздів кожна. І 5-поверховки ще так, прям, ну такий здоровений двор був. І всі мешканці вже нас оточили і затримали, великих бандитів. Я кажу, тому 7 років, тому 10 років. І повели до дільничного цього мусора, який в нього дільниця, участок так званий, прямо в одному з під'їздів на першому поверсі знаходився. І от там тоді мусора мене перший раз в житті побили. 10 років мені було, вони двох били мене, як відбивну якусь котлету. І от тоді я зрозумів, в якій країні я мешкаю. А до цього моменту для мене міліція була, ви що, це міліціонер? Це, ну, людина, правильно, його треба слухатися. Він бандитів ловить. Ось хто був для мене міліціонер. І в 10 років я зрозумів, що це таке насправді. Відлупасили вони мене добре. Били тільки мене. Чому били тільки мене? Тому що з нашої дружньої компанії, дружили ми дуже довго, всі одне одного знали. Нас було 5, да, компашка. Один показав пальцем на мене і сказав, це він запропонував цю ідею. Тобто в 10 років також я вивчив, що таке зрада. Ну і в 11 років я зробив те, що називається помста. Так що я так розумію, що це все йде поруч якось, да? Якось дивно, да? І дитинство як і не було, виходить. Так швидко я занурився в дорослі якісь ці справи, що, ну, все одно на лісопеті об'їздив всі Черкаси. З усіх кукурузяних полів додому віз кукурузу, щоб мама зварила. Ну, все як у всіх було. Кукуруза, я навіть не думав, що я її краду. Це, як це воно наше все, да? Поля, дивіться, які великі, всім хватить, всім вистачить. Да. Такий маленький репаний совок, Руставчик на лісопеті. Орльонок в мене був, пам'ятаю. Орльонок і таку цю защіпку для білья і картонку. І тоді воно доренчить, як мотоцикла справжня. Да. Ну, об'їздили, так. Да. Зараз діти так вже якось не гуляють, якось
розвелося якийсь боченців, якийсь там, я не знаю, якийсь такий пішли, що, я не знаю, за дітьми зараз батьки дуже-дуже дивляться, а тоді всіх на вулицю повиганяли, всі на вулиці, тільки кричать на обід, щоб пішла дитина. В 7 років, сам собі хазяїн. Тільки щоб не заходив там туди-туди-туди і все. А коли тобі вже 10 років, то вже весь світ тебе в кармані, в кишені, так? 10 років мені було, сніг мені нагадав, 10 років мені було, ну читати я навчився в 4 роки, щоб ви розуміли, від нучги, я так розумію, бо мама в садик мене не віддавала, залишала вдома, і були в мене книжки. І книжка перша в мене була російську мову «Кот Василій». «Кот Василій, де ти бив чи де ти жив», щось таке. От, вона мені їх читала, а пам'ять в мене дуже міцна на, ну, короткотерміново, якби, да, на короткий час в мене, я, ну, фотографічна майже пам'ять. От. Ну, ви знаєте, як у всіх розвідників, правильно, у всіх агентів така пам'ять. Ну, мене про це зараз. О, так це, я ту книжку вивчив на пам'ять, бо вона мені там прочитала 3-4 рази, я вже кожне слово вже знав. І вона приходить з роботи, мені 4 роки, я вожу пальцем по строчкам і читаю. А я не розумів букв ще, я розумію, я просто слова, ну, як, знаєте, як китаєць, да, розуміє ролів, так я розумів слова. Я просто запам'ятав, як слова виглядають. І так я, тобто школу йшов, я вже в 7 років, я вже, в мене вже, ну, Спартака я ще не осилив, Джованьйолі, він в мене на полиці стояв, але мені було дуже важко, ну, читати, розуміти його. Ну, купа книжок таких по 150 сторінок дитяча література, я вже прочитав. Це я йшов в перший класник. От. Так я, мені було теж років 10. І в Черкасах зараз район називається Митниця. Це вони взяли, намили піску з цієї, ну, не затока, як Кременчуцьке водосховище. Вони намили піску і на цьому піску поставили новий район міста. І вже давно він заселений, розбудований вже. Ну, слухайте, з мого дитинства, ну, вибачте, ну, скільки, 40 років, 38 років пройшло. А тоді ще були там пісочні дюни, справжні пісочні дюни, як пустелю ти потрапив. І я, ну, ми там в дитинстві бігали по цим дюнам, і я начитався про цього Амундсена. Який він був слабенький в дитинстві, як він себе загартовував, як він там вікно в своїй Норвегії відкривав і там моржиком там ці ополонки пірнав і все обтирався, і все себе загартовував, і потім пішов і щось відкрив. Що він відкрив там? Чи північний полюс, чи південний, ну, коротше, ви знаєте, да, Амундсен знаменитий подорожувальник. Ну, коли я це, коли мені 10 років, я таке читаю, ви ж розумієте, я одразу перехожу від слов до дій. Я не був тільки мрійником, я завжди переходив до дій. В цьому була моя, якби, проблема. В цьому я знаходив, якби, на свою сраку, якби, проблема, так? Да? Ну що, я взяв, зайшов в рюкзак якийсь такий схожий на вещмішок такий Другої світової війни. От. А, таки продавалися в цьому, в магазині, там, ну, туризму, рибалки, там, мисливства. Такий був рюкзак. Я в нього зібрав все, пам'ятаю, всякого там набрав, що я... сухий спірт був такий, пам'ятаєте, такий білих таблетках. Підпалюєш його, від нього вже вогнище можна запалити. Ну, справа в тому, що там були дюни, це був січень місяць, і все вкрито снігом таким. Ну, не по пояс, але по коліно точно. І якийсь там дрова знайти, чи щось багаття розпалити, було неможливо. Ну, я цей спірт з собою взяв, там пару цих таблеток, сірники взяв, ТСЕ. І почимчикував. Хто живе в Черкасах, то мешкає в Черкасах. Жив я в 9-поверховці на, коротше, Гоголя 315 адреса, якщо ви уявляєте. Це була вулиця Піонерська і Гоголя. Пересікалися вони. Це від бульвару один квартал, трошки в сторону, відносно далеко від центру міста. От там я мешкав. І ось звідтіля я повний ентузіазму. Почимчикував на річковий вокзал, щоб ви розуміли. Я на машині, я вже дорослий зараз приїхав, пару років тому. Приїхав і на машині їду, я ж згадую, що це в дитинстві. Мороз такий страшенний, абсолютно один. Це така, ну, справжня небезпека. Міг піти, не дай Боже, ногу підвернеш, зламаєш, десь там будеш повзти.
потім знесилися, мороз тебе візьме і замерзеш насмерть, розумієте? А тоді такий був би, що теж мороз якийсь 20 градусів чи скільки. І оце я зібрався і пішов через ці дюни до річного цього вокзалу. Як я дійшов, я не знаю, і скільки йшов, я вже не пам'ятаю. Ну я проїхав на машині вже, коли я приїхав на своїй БМВ в Черкаси, провідати брата, маму, там, друзів. І ми поїхали на річковий вокзал, бо там плавуча така, як баржа, чи такий, як кораблик, і там ресторан такий. Ну, і там затишно, так класно зроблено. І оце я віддома на цій машині їхав, і їду, і думаю, боже, яка ж там місце до цього вокзалу, скільки це пішки, по коліну в снігу, без лиж, без нічого, пройшов в дитинстві. Там... Я пам'ятаю, що я був такий замерзший, що я не міг дістати з карману дріб'язок, щоб купити собі квитка на тролейбус. І мене ця кондукторша там, чи водій, вона на мене як подивилася, вона мене сама каже, не треба ніякого квитка, давай усі сюди сідай, там якась печка була, щоб мене на ноги дуло. І якось отак я доїхав додому, десь там на бульварі була біля дворця хіміків зупинка, там я вийшов і дочимчакував додому. І я пам'ятаю, що я хотів розпалити газову конфорку, і в мене пальці не згибаються, я не міг сірника дістати з коробки, щоб запалити цю конфорку, щоб зігрітися. Отак, такий цей полярний цей слідувач. Як згадаю, да. Я як щось начитаюсь, це моє дитинство, щось начитаюсь, все. Прочитав книжку про римлян, все, ми римляні, цілий загін зробили римлян. Там попридумали, що ми тільки не придумали, щоб вступити в загін, до речі, легіони, да? 40 років пройшло, щоб вступити, щоб стати, в когорту вступити, да? То треба було, два вигляди, види іспитів. Або ти береш такий щит, а він зроблений з картоном, і по цьому щиту тобі по руки таким важким дерев'яним мечем луплять з усієї дурі. Це треба було, і при цьому треба було обличчям навіть, ну, там, ви поняли, да? Навіть не покоситися, як то кажуть, щоб взагалі по тобі не було видно, що тобі боляче. Або так, або був другий варіант, ти обираєш один з двох варіантів, або береш лезо, сам собі розрізаєш пальці і л'єш одеколона, і теж на обличчі нічого не повинно бути. Якщо такий іспит пройшов, тоді ти вступаєш в когорту до нас. Це був капець. Ми сіми пальцями в потпу. Згадаю. Бо, ні, здається, хтось, да, взяв щита, так дали по руці, рука синівся. Напухло на декілька днів. Ой, да, це було сильно. А сусідні п'ятиэтажки, вони були через забор. І в цих п'ятиэтажках, я пам'ятаю, мешкали такі вріднючі. Ми були ж гарні, ми ж хороші, да, вони врідні були. От. І їх називали індіанцями, індійці, да? Вони завжди були індійці. А ми були то ковбойці, то римляні, то ще хтось ми були там. Кожен раз ми щось нове придумали. Я пам'ятаю, що ми навіть індіанцями були, але це між собою ми вже розділилися на римлян і індіанців. На римлян і індіанців. І пам'ятаю, хтось з наших індіанців зробив лука і стрілою влучив, яка йшла панянка молода. Якесь, я думаю, до жениха свого десь там на свиданку. І їй влучили прямо нижче спини цією стрілою. Це був капець. Добре, що наконечник був такий ніякий, знаєте, бо вона б встряла, мабуть, та стріла. Ой. То вона взяла ту стрілу і, пам'ятаю, ганялась за нами, виричала. І пішла назад додому. Бо, мабуть, там треба було одежу і міняти після цього чи що. Так погано вже, пам'ятаю, ну було, було. Да, є що згадати. Є що згадати узбеку, да? Який він українець, да? Він казах якийсь, да? Я в юрті жив все своє життя, звісно. І верблюда годував цими ліпьошками. Ну, придурки. Ну, здається, нормальні ж люди, ні?
там репаними треба бути. Я в шоці. Після Америки для мене це таке дикунство, коли людину починають судити не по словам чи вчинкам, а по тому, а звідкиля це воно до нас прибуло, да? З якого це воно села до нас надибало? Такі от справи. Ладно, друзі, вам мої монологи ще не набридли. Я думаю, що у вас вже пізно, мабуть, скільки ці монтані. О, тільки 12 дня? Нічого собі. Я вже такий втомлений, мені здається, що вже все, вже день працював. Тільки 12 дня. Треба їхати. Треба їхати. Намагатися втекти, бо позаду в мене шторм іде. Позаду в мене йде шторм. І опади, звісно, у формі снігу. І це як завалить. А мені навіть заборонено пересуватися, коли під час шторму, або коли бачення по дорозі стає менше, ніж 400 метрів, я не можу їхати. Чверть мілі, якщо б все, я повинен стати. Бо я якби небезпечний для інших, бо я широкий, і мене можуть часто не побачити, і об мене розбитися, скажімо так. Так що такі правила. Тому я намагаюся звідси втекти. Їду, а сніг такий падає маленький, що поробиш. Багато міль їхати. Цей вантаж я довезу, коли я проїду 2218 міль. Це всього-навсього приблизно 3600 кілометрів. На п'ятницю я не встигаю. Із-за таких поганих умов. Я думаю, що я там буду в суботу. Дуже важко пересування відбувається. Да, це не Техас влітку, де як бджілка літаєш туди-сюди. За день 1200 кілометрів. Раз, два і готово. Да, вітаю, друзі. Вітаю, хто? Хто мене дивиться. Нагадую, що їду по Монтані, а з Монтани я потраплю в Північну Дакоту, в самий холодний штат Сполучених Штатів Америки. Бо якщо подивитися на кліматичні ці, якби, пояси, ці криві, то ви побачите, що весь холод збирається посередині, на кордоні з Канадою. Ну, посередині. Чому? Тому що на сході Гольфстрім, тепла течія, яка йде з Карибського ще басейну, обігріває Нью-Йорк, да, і все там. І все, що ближче до океану, все тепліше. А з цієї сторони, не знаю що, але те щось гріє. В Сіетлі навіть снігу немає. Хоча Сіетл півгодини, 40 хвилин, ти вже проходиш канадський кордон. Розуміло? В Сіетлі я зустрівся з нашим очільником благодійної служби закордонних частин. Він мене пригостив сушами, дуже люб'язно. Рекомендую всім, Микола Рибачок. І в тому ресторані сушив, там такий конвейер, я його потім може покажу на Фейсбуці. Такий конвейер, знаєте, ставлять вже готові ці суші, і ти обираєш, що ти хочеш. І сиділо навколо цього конвейера багато людей. Відвідувачів було людей, я не знаю, 30. І Микола мені каже, що більшість з них українці. Більшість з них українці сидять, я дивлюсь, обличчя якісь, да, таке, не дуже американське. О, і там пару хлопців мене впізнали, бачили мене на Фейсбуці. Передаю вам привіт, якщо ви будете дивитися. Ви залишилися в Сіетлі, я знаю. Розказали мені свої історії імміграційні, важкі. Бо це дуже важкий шлях. І хлопці, я вам бажаю вдачі, наснаги, хорошої роботи, хороших заробітків, щоб все у вас було добре, щоб ви позабирали свої сім'ї і тут стали в Штатах нормально на ноги, а потім, коли ви вже будете на ногах, тоді не забувайте про свої співвітчизники і, ну, халяви давати не треба, але допомогти, підтримати обов'язково буде треба, бо це навести лад в Україні, це справа нас усіх, без виключення.
що так сталося, що ви були вимушені, люди вимушені покинути країну. Вимушені. Ну, от я почув їх історії, там просто у людей не було іншого виходу. Або іди когось вбивай і іди в в'язницю до кінця свого життя. Ну, щоб захистити свою честь, свій бізнес, свою якусь сім'ю свою. Або виїжджай, бо інакшого нема просто. Для гідної людини просто немає іншого виходу. Поповзати на колінах – це не для цих хлопців, як я зрозумів. Ну, то добре. То такі гайдамаки ми нас збираємо. І я думаю, що все буде у нас нормально. О. Такі от справи. Так, ну їду поки що. Ну, поки що бачу на півмілі. От метри 800 видно. А далі вже все. Бо я цю Монтану мені... А, вчорашній цей поліціант. Коротше, він за мною ув'язався. Приїхали ми на Тракстап. Я бачу, він моргалки ці свої включив. І йде до мене. Ну, я опустив скло, питаю, щось не так. Він каже, ну ти запаркуйся. Вже раз приїхав. Я кажу, да, я закінчу свій робочий день. Я далі вже не поїду. Він каже, запаркуйся і поговоримо. Ну, кажу, давайте. Я запаркуюсь і ми поговоримо. Запаркувався, він до мене підходить, став так переді мною, підходить до мене, каже, ти знаєш, чого я тебе зупинив? Кажу, не знаю, жодного уявлення немає. Він каже, а я, ти на 90 мілі, тобто 6 міль до цього Тракстапу, по телефону розмовляв. Я кажу, я йому кажу, слухай, кажу, ось ось за це я дав $120, а вся держалка, з якої телефон впав щойно був, да? Ця держалка, я за неї дав $80. Я йому кажу, як ти думаєш, за що я дав $200, для чого я це зробив? Він такий дивиться на мене, я кажу, я це дав для того, щоб мене ніхто не міг оштрафувати. Кажу, тепер показую, беру цю штуку, а вона в мене до телефону навіть зараз підключена. Натискаю кнопочку і тут на телефоні, а телефон тут, прямо тут вкріплені, він ось тут став, тут вікно, ось вікно, він тут на ступеньку став, стоїть, вікно я опустив. Кажу, дивись, кнопочку натискаю і в мене в телефоні Siri починає мене питати, що я хочу. Хочу комусь позвонити, чи Facebook відкрити, чи ще щось. Кажу, бачиш, воно навіть connection не загубило. Ось я чим користуюсь, я телефоном не користуюсь. Бо я знаю, що це не можна робити. Він такий, ну ясно, каже, типа, на грамотно, знаєш, на трапах. Ні, а що ти хочеш? Я такий вантажі вожу, я що тобі, студент? Чи я перший день в цьому бізнесі, чи що? Він такий, ну давай всі документи, почав всі документи перевіряти. І, на жаль, вийшло так, що компанія, яка робить нам дозволи, зробила помилку в одному з дозволів, який саме на цей штат. І він, як побачив цю помилку, він так обрадувався, ну там штраф повинен бути... Десь, я думаю, $1,200. Я йому кажу, це помилка, це явна помилка, тому що, кажу, дивись, ось от дозволи на всі інші штати. Я ж не роблю, їх всі різні, я подаю однаковий розмір і однакову вагу, на яку я повинен отримати дозвіл, в якому мені вказується кожним штатом окремо, по якій дорозі я маю право їхати, а де мені заборонено їхати, де я не можу їхати, або на вагу там міст, не розрахований, або там йдуть дорожні роботи, і я по ширині, як туди вхіду, так там і застрягну, і всіх зупиню, розумієте? Ну, я кажу, дивіться, ось у мене штат Вашингтон, штат Айдахо, штат Норд-Дакота, да, Міннесота, там інші. Дивіться, у всіх цих дозволах вказано такий розмір, така вага. Якого чорта вони мені прислали цей дозвіл, я не знаю, кажу, ну тут явно вони зробили помилку, вони, цей вантаж для другого траку йде, це щось набагато менше і легке, воно там взагалі немає якби зайвої ваги. Кажу, це помилка, я зараз позвоню і хай вони надсилають, який треба. І він мені каже, я зараз все буду перевіряти, але до того моменту, коли я перевірю, якщо я закінчу все, що я закінчу, і не буде дозволу, ти отримуєш дуже такий вагомий штраф. Я кажу, я знаю, да, бо за розмір штраф таке ще діло, невеличкий, а от за вагу штрафи астрономічні. Там будуть рахувати,
кожних зайвих 500 кілограмів, тобто 1000 паундів ваги. І я давай дзвонити, да, дозвонилися в цю компанію, що робила дозволи, там вже всіх на уші підняли, вони вже Department of Transportation Montana дозвонилися, ті кажуть, що ті помилку зробили, ті кажуть, ті, я кажу, мене не цікавить зараз, хто зробив помилку, я з цим розберуся пізніше. Зараз офіцер робить інспекцію всього. Коли він закінчить її робити і в мене не буде перміта, я отримую, я думаю, десь $2000 штраф. Так що, будь ласка, не балуйтесь. Кажу, ви мене ще не бачили, коли я не по своїй вині отримую $2000 штраф. Ви собі не уявляєте, що буде, коли я приїду в Лас-Вегас з вашого офіс, що там буде відбуватися. Ви не хочете бачити цю картину, я так і не сказав. Тому, будь ласка, дозвіл зараз. Це emergency. Скажіть, що хтось зробив помилку, водій ні в чому тут не повинен, офіцер хоче водія зараз покарати на $2000, будь ласка, зробіть дозвіл. Миттєво. Як би там не було, через 12-15 хвилин дозвіл мені було вже відправлено на пошту і через Wi-Fi свого планшета на своєму принтері, який в мене, ну, автономний повністю на батарейках, навіть я його роздрукував, підписав і приніс офіцеру, я кажу, ось є. Ну, він побачив, що все є, все перевірив, все нормально, начебто нічого такого страшного, і він мені вирішив зробити дружню послугу. Він каже, я тобі даю штраф лише за розмір на $85, а той на $2000 я тобі не даю. В цей момент я повинен був сказати наступну сентенцію. Спасибо товаришу Сталіну за наше щасливе дійство. Я цього не сказав, але я так на нього подивився, він все зрозумів. Ну він каже, слухай, ну я або я випишу тобі, що ти телефоном користувався. Я кажу, ну ти ж знаєш, що я їм не користувався. Він каже, да, я міг помилитися. Але на момент, коли я тебе зупинив, в тебе не було дозволу на цей розмір. Ти ж з цим сперечатися не будеш? В тебе дозволу і на вагу не було. І я вирішив, що я сперечатися не буду, тому що, ну, він і справді може зробити так, як зробили одному з моїх колег в Чикаго, коли він заїхав не в той район, де можна їхати траком, йому дали штраф $9000. І я вирішив не сперечатися, перевірив, що це, спитаючи, це йде на мій рекорд водія, бо у кожного водія є своя комп'ютерна в державних закладах історія, який це водій, наскільки він професійний, скільки в нього порушень, чи він, ну, не дбало ставиться до своїх обов'язків, да? Все там фіксується, за все йдуть, за кожне порушення, за кожну маленьку штучку йдуть якісь пойнти, вони там збираються і потім в тебе можуть бути проблеми за цього. Він сказав, що нікуди це не піде. І тоді я його спитав, скільки ще перевалів в Монтані, кажу, бо останнє, яке я тільки що приїхав, кажу, мені мало не здалося. Він мені пояснив, що ще буде два небезпечних перевали. Ну, вже я йому сказав, звісно, що я вже поїду туди завтра. Все, добре. На цьому ми розпрощалися. А цю компанію, яка робила дозволи, хоча все одно я зобов'язаний перевірити дозвіл до того, як ставлю на нього там свій підпис або показую поліцейському. На жаль, в мене не було такої можливості, тому що вони його затримали, цей дозвіл. Я отримав дозвіл на інші штати, а на цей, не знаю, з яких причин. Я думаю, саме за того, що там була плутанина, а плутанина була з того, що вони взяли нового працівника, як я поняв, бо його раніше там не було, і людина ще вчиться. І він наплутав, і за цього, за цієї плутанини довго не надсилали мені дозвіл, і я вже в'їхав в Монтану. Я подивився по мапам, що я можу в'їхати в Монтану, але ще я не буду бачити нікого з поліції, так званої Терези, да? Через 8 міль, а через 2 мілі, як тільки кордон з Монтаною перетну, там є спеціальна рестерія, тобто зона відпочинку, де я можу стати, спокійно дочекатися дозволу, да? Роздрукувати його, і все таке. Ну, одну річ, я зробив помилку розвідника, як то кажуть. Коли я туди прибув, і там по коліно в снігу став, і ледве піднявся, і не знав ще, як буду спускатися,
Там не було зв'язку, він повністю пропав. Самою найкращою компанією мобільного зв'язку, який є в Америці, навіть там його не було. Я став і я поняв, що я не можу ані планшетом, ані телефоном нікуди не зв'язатися, нічого отримати, ніяких дозволів, нічого абсолютно не можна зробити. І я зрозумів, що мені треба їхати, спускатися на Вайстейшн, і якщо в мене навіть там зв'язку не буде, то там є хоча б номер факсу і звичайний телефон провідний, яким я можу позвонити в свою компанію, і вони мені надішлють дозвіл, якщо треба. Ну, також, як правило, дозвіл видається Department of Transportation відповідного штату, і копія сидить в комп'ютерній системі, і будь-який офіцер, який сидить на терезах, тобто ці терези, які проїжджають траки спеціально, да, їх зважують, перевіряють, він може набрати і роздрукувати навіть там, прямо на своєму місці, лише подивившись на номери траку, на номери компанії, він же може підняти, який саме дозвіл ця компанія отримала за останні, наприклад, 24 години, і роздрукувати. Тобто все це, ніхто тут не буде тобі, а покажи, а розкажи. Якщо ти поясниш логічно, чому ти не міг його мати в руках, вони тобі роздрукують, нема ніяких проблем. Наприклад, в Аризоні в мене був, я забув, що треба його роздрукувати, і я його, як і в Нью-Мексико, наприклад, показав в електронному вигляді на своєму планшеті. І вони сказали, о, то в тебе, мабуть, нема принтеру, то давай ми тобі роздрукуємо. Я кажу, ні, в мене є принтер, а вони вже роздрукували, розумієте? Таке відношення поліції. Ну, ці каскарі, оці дальнобойщики, да? Бо я не дальнобойщик, щоб хтось не розуміє, я трак-драйвер, а вони дальнобойщики, вони там повісять ці КАМАЗ, ці номери якісь російські, оце ковдри, як Аладдін якийсь, як тисячі і одна ніч, знаєте, в них всі ці Вольво, вони всі на Вольво, і в них ковдри ці з балабонами висять, і ці ікони, і це... Дивись, якийсь, чи це циганський якийсь табор, чи це трак, зрозуміти навіть не можна. Слав'янські дальнобойщики, а. І оце вони вам розкажуть, які тут погані поліцейські, які вони тут їх трахують, кожного разу зупиняючись роблять. Ну правильно, вас ще мало трахають, вас ще більше треба трахати, поки ви не порозумнішуєте і нарешті не зламаєтеся. Цей ваш стержень, незрозумілий, совковський, не зламається, і ви не зрозумієте, що треба діяти по чітким, регульованим федеральним урядом правилам. Все. Якщо не можна ставати, бортувати колесо на узбіччі, значить не можна це робити. Зрозуміло? Якщо не можна те робити, значить його не можна робити. Значить, розумні люди вже це подумали, бо колись можна було усе. А потім там люди загинули, там люди покалічилися, там щось сталося. Це все тут, на відміну від інститутів майбутнього пана Геращенко, тут насправді все вивчається. Все робляться правильні висновки і запроваджуються зміни, які працюють насамперед для того, щоб вам було безпечно працювати, щоб ви після закінчення свого робочого дня до жінки, до дітей потрапили живим, а не без ноги, без руки, або взагалі привезуть вас в якомусь ящику. От і все. Ну, ці дальнобойщики, вони розкажуть, які тут погані поліцейські, те, що ці поліцейські фактично життя рятують, втоплюючи їм голову тупу, в тупі голови, як правильно треба працювати, що таке безпека, для чого цей ланцюг повинно бути затягнуто правильно, для чого це все повинно бути зроблено? Чому на лисій резині не можна їхати? Чому не можна їхати, коли в тебе перевага йде на вісь? Бо в тебе колеса ці не витримують, лопають, ти розбиваєшся потім там десь, з гори якоїсь летить. Ну, вони якщо мову не розуміють, а багато з них не розуміють, то вони розуміють штрафи. От їм штраф як впаяєш, все, вони шовкою після цього вже ходять. Вони все починають виконувати. Ну, що поробити? От. Так що вчора, не за того, що я такий впертий,
Ну, ви розумієте, що з цією роботою якісь порушення в тебе знайдуть, якісь штрафи, ще щось. Ну, щось таке, ну, тікуче, воно може бути. Так що вчора я отримав $85. Ну, я не думаю, ну, тобто, я то їх заплачу. Там мені дається 2 тижні, щоб це зробити. Ну, я впевнений в тому, що ця компанія буде мені це покривати. Бо це помилка з їхнього боку. Причому помилка, яка могла коштувати набагато більше. Набагато більше. Щоб цей поліцейський був в іншому настрої, то міг би і по максимуму все це зробити. А він міг. Він має право. Ну, звісно, я потім летів би в Монтану, йшов би в суд, брав би з собою докази. Але все одно неприємно. І купа часу, і купа грошей. Це треба витрачати. Такі от справи. Так що дешевше і краще не порушувати. Дешевше і краще все вивчити, все розуміти, набрати досвіду. І якщо вже навіть і отримав, то треба з цього зробити висновок. Який я зробив висновок? Мені не треба було в'їжджати в Монтану. Я, до речі, так і не зробив. Я в Айдахо перед Монтаною, коли до Монтани залишалося недовго, я став і стояв, чекав цього дозволу. Я став і стояв. І я поїхав, і це була моя помилка. Я поїхав, коли мені сказали, що через 15 хвилин дозвіл вже буде, вже гарантовано. Це була помилка. Треба було ще 15 хвилин постояти. От чому мене навчив цей штраф? Я вам поясню. Він мене чомусь навчив. Хоч я такий досвідчений. Я знаю так багато, я знаю, що я роблю. Да? Зі мною там багато радяться людей. Як це краще зробити? Як це? Я вам поясню, чому мене навчив цей штраф. Дібіла Совковського, він би нічому не навчив. Совковський дібіл розказував би, яка погана американська поліція. Мене ж цей штраф навчив тому, що мені треба було ще 15 хвилин простояти, дочекатися дозвіл, відкрити його в своєму планшеті, прочитати, ознайомитися з ним, побачити, що це дозвіл зовсім на інший вантаж, знову позвонити, де є зв'язок, де нормально, затишно, запаркований нормально, кава гаряча поруч, до речі, була. І позвонити і сказати: друзі, я не знаю, що ви мені прислали, але це не те, чого я очікую. Будь ласка, зробіть правильно, у вас ще 15 хвилин. І піти взяти ще одну каву. Ось що треба було зробити. Тепер я цьому навчений, тепер я чорта з два заїду в будь-який штат, а в три з них, до речі, заборонено заїжджати, не маючи дозволу. Ну, в Монтану можна заїжджати і, наприклад, придбати дозвіл на першому цієї станції Терезів. І я, як це кажуть, сподівався на авось, да, що воно пройде, мені гарантували 15 хвилин, воно буде. Помилок до цього ця компанія ніколи не робила, всі мої дозволи були чітко, все до міліметра, до кілограма, все як треба. І розслабився і зробив таку помилку. Тепер я таку помилку більш ніколи не зроблю. Я спочатку впевнююсь в тому, що в мене на руках правильний дозвіл, тому що це моя відповідальність, якби наприкінці впевнитися, що дозвіл правильний. Хоч та компанія напортачила, але я за те, що я сам себе поставив такі ідіотські рамки, поспішав, щоб скоріш приїхати, да? Достаєш гаманець, якщо розуму не вистачає в Сполучених Штатах Америки, тут все так. От така система розбудована, таку систему треба розбудувати в Україні. І не треба там ходити і комусь щось доказувати. Турню зробив, не вчинив розумне, дістаєш гаманець, підраховуєш. Все. Всі стануть такими розумними, ви собі уявляєте. За 3 роки націю не впізнають, всі будуть розумними. Це я вам гарантую. Бо українці все ж таки не росіяни, українці розумніші. Українці не вірять всьому, що кажуть з телевізора, а росіяни вірять. Так що всі засоби вже на готові, все залежить від вас, коли ви будете готові. От коли ви будете готові, все інше пристегнеться дуже швидко і все можна буде зробити.
Так, знову я напружений якийсь, і в мене вже так болить тут м'язи, що капець. Треба якось отак, розвалочку. Спертися. У мене ж є ці штучки, можна спертися. О, і трошки розвантажити м'язи, щоб відпочило, бо в якомусь сижу, в якійсь позиції, за цього снігу, це сніг мене так робить. Я сиджу зовсім по-іншому, коли по сухому асфальту їду. А це мене воно чомусь тримає в напруженні. Ну як чого, бо не хочеться на узбіччі закінчити якби цю подорож раніше часу. А ще я не снідав, а вже час обідати. Іноді навіть немає настрою якусь їжу споживати, знаєте, коли якісь такі екстремальні умови, то я хочу скоріш кудись їхати, щось робити, поки день. До речі, я також пересуватися можу лише в день і за розміром ваги вантажа. Мені заборонено пересуватися вночі. Ну, вночі тут взагалі я би сам не їхав би в таких умовах, в такій дорозі. Радикуліт? Ні, шановні, в мене немає ніякого радикуліту. Підніміть праву руку, підніміть ліву руку і потримайте так півгодини. Без нічого, просто пусті руки. Потримайте і отут ви відчуєте те, що я зараз відчуваю. Це м'язи втомилися за незручної пози. Якщо сісти зручно, все, одразу все проходить. А радикуліт – це суглоби. Суглобами в мене, слава Богу, там поплювати треба, так? Да? Дерево постучати, всього не дерев'яно. У мене все нормально. Радикуліт. Дивився, то просто якийсь так. А то просто як на лижах там катаються. Я подумав, що це дорога так. Я ще так подивився, я туди не піднімусь. Я просто туди не піднімусь, туди не пішки ніяк не піднімуся. Поплутав. Так, ну щось дорога знову гірше. Так, треба знизити швидкість. І знову напружуюся. Вже тут так болить. Коротше, треба зупинятися, десь відпочивати. А навіть з'їхати нема де. Все в цих кучугурах снігу. І тут такий небезпечний поворотик показує. Треба знизити швидкість. І на маленьких обертах двигуна, щоб не зірвати колеса. Трошечки в натяжечку так і пройти. Так, ну тут таке. Гори. Такі дерева всі, як сосни, щось таке, все снігом. Що, дядько, колеса прокручуються, да? Пішов мене обганяти, і що вже йому не обганяється, бо вже колесики почали прокручуватися. Отож ти дивись, ти, дядько, дивись, це тобі не на полонині. Пільнувати, бо по-перше якийсь підйом і дорога вся льод і сніг, крижана якась траса, дуже нехороша якась, ну нема такого підйому дуже сильного, ну от і все, і відпочив називається. Стаємо правіше, щоб колесами по снігу не було. Вона колись закінчиться чи ні?
вчора їхав, сьогодні їду. Влітку їдеш, така краса, така природа, тут навіть на дорогу не дивишся, тільки отак вліво-вправо, така краса, такі гори, все. Монтана, дуже красивий штат. Ну взимку, ну це капець якийсь. Якась безтлінечна дорога через Якутію якусь. Я не знаю, це не дорога навіть, це просто... Тут є бортик снігу, а тут бортик бетону, і все. І все біле. Це добре, що я важкий. Якби я був легкий, якби я віз той вантаж, що я віз Сіетл, я б тут не проїхав. Ніколи не проїхав би. Навіть ці шкарпетки не допомогли б. Бо не було б тиску на колеса, і вони почали б прокручуватися. А зараз на колеса сильно давить. І тому можна їхати. Справи. Так, про що ще можна поговорити? Ну, про Конституційний суд я сьогодні вже так робив. Про це посміховисько. Так, мене почало носити, секундочку. Бачите, тільки зашурів заговорив, одразу починається якась тема. Мене трошки понесло. Ну, слава Богу, в мене дуже довга дистанція між передніми колесами і задніми колесами траку. Він дуже добре тримається. Ну, треба знизити швидкість, бо ці повороти він щось не тримає взагалі. Да, я казав, да, що вони відмінили, почали про презумпцію невиновності казати. Якщо ви презумпція невиновності, то будь ласка, повипускайте політв'язнів. Що ви там людей позакривали тисячі? Що ви тисячі людей позакривали? Докази є? Ей! Уроди! Докази є, презумпція невинності. Доказів немає? Скільки? Три місяці немає доказів? 90 діб. Випускайте людей. Уроди. Ти бачиш? Як якогось держслужбовця, то в нього презумпція невинності. А з політв'язнями що будемо робити? Слухайте, я на якомусь катку тут їду. Мене ще якісь траки обганяють, я не знаю, чого вони. Якісь екстремальщики. Я прям відчуваю, як в мене трак то їде, то зривається. А ці валять, то ще й деревом, ну, теж важкий, тому він в нього трак тримає. А ці холодильники їздять, я не знаю, ще в кого завантажили слабенько, то тому саме небезпечно тут. То вони більше всіх і б'ються, ці холодильники. Так, я тут правою гусеницю їм ще не порівняв, тут бортик залізний йде, ні, ще сантиметрів 15 залишилось. Ух, як він мене обганяє, нічого собі. Це якийсь такий серйозний водій. Ну я по снігам дуже давно не їздив, то ви мене зрозумієте, я краще... повільніше, безпечніше та спокійно собі доїду, аніж потім тут стояти, речі збирати з вещами на вихід з кабіни. Ні, я цього не хочу. О, чайна перія через півмілі. Все, друзі, знову якийсь перевал. Ну це ви що, прикалуєтесь чи що? Так. Перше бачу, якийсь оверсайз звідси приїхав. Ну якщо приїхав, значить їхати можна. Дай я подивлюсь, вони з ланцюгами валять? Ні. Ланцюгів немає. Ну що, немає ланцюгів, значить я думаю, можна їхати. Я думаю, вони знають, що вони роблять. Бляха-муха, знову перевал. Ну я сподіваюся, що він поменше, бо поліцейський мені сказав, що буде два. Я два вже проїхав. Це місце, де вдягати ланцюги, навіть його не розчистили. Тут немає де вдягати. А ні, трошки є. Ну, ладно, будемо їхати.
сподіватися. Хороша в мене резина стоїть, дорога. Траку 5 місяців. Пам'ятаєте, як його забирав? Як нещодавно це було? Як команда Бубенчика відкрила всім очі і скрила мене консерву, розказав вже про те, що цей трак мені купив Порошенко. Я ще так подумав, якого хрена він мені за 200 тисяч доларів трак купляє? Дав би готівки. Це що за послуги такі? От так от, друзі. Спитай по рації, та що тут питати? Нема що питати. Так, 6% даунхіл, да. 6% це серйозно. Дайте швиденечко. Швиденечко подивлюся на супутниковий імідж. Да, приємного тут мало. Тут суцільні гори. Наступні 2 години. Да. Приємного мало. Так, на узбіччі стоїть той, що чистить сніг. Мені треба зайняти зараз пів дороги, щоб його, щоб йому ковшана відірвати. Бо я проїду і не помічу навіть, що в нього вже ковшан нема. Так, щось він тут чистить. Що він чистить, не знаю. Ну їдемо, їдемо поки. Їдемо і попереду знову спуск. Спуски більш небезпечніші, ніж підйоми. Знаєте вже, так? Да? Поліцейський сам не знає, що він мені сказав. Я вже 2 перевали пройшов, 3-й вже. А там, судячи по супутниковим зображенням, там ще більше може бути. Ну вони якби рядом ідуть. Рядком тут. Зараз будемо дивитися. Ви по звукам двигуна можете все якби розуміти, що відбувається. Відбувається те, що я повзу наверх. Будь-який мороз, пофіг. А тут же я не знаю, що відбувається. Так, ну вони посипали, це все добре. 6 трак use lower gears, а якою про... Слухайте, я просто в узбіччя можу з'їхати, мене так наклонило зараз. Просто не так похилена дорога. Так, ну мені треба, що мені треба? Мені треба включити передачу, на які я буду спускатися. А я вже знаю, що це за передача. Це буде оця передача. Ця передача. Engine brake приготувати. Да, спуск сильний, але я не знаю, який він довгий. Я не бачу. Там просто прірва така. Фух! І нема дороги. Виглядає страшно. Зараз будемо дивитися, що тут відбувається. Поки тримають.
льод прямо і якимсь як піском посипали, щось таке. Коротше, що це таке, зрозуміти мені важко. Ну, я починаю спускатися, сподіваючись, що цей спуск не дуже затяжний. Так, я розганяюсь. Розганятися не можна. Ледве тримає. Так, здається, він короткий. Хлопці, ви не кучкуйтесь, ви обганяйте, обганяйте, бо я нікуди не поспішаю, а у вас там борщ, може, стигне. Сакраменто, велика українська діаспора. Сакраменто п'ятидесятники, щоб ви розуміли. Вони всі поділилися за релігійною ознакою. Православні греко-католики Чикаго, п'ятидесятники Сакраменто, і між собою сперечаються ще де більше ком'юніті. Там, ну, по 300 тисяч людей живе. Там можна жити, взагалі англійську мову не знати. Що там, що там. І в Сіетлі, ну, протестанти, вони себе протестантами називають. Але на відміну від британських протестантів, їм не можна, ну, вони алкоголь не вживають. Так, що в мене сталося? У мене сталося, що я загубив передачу, і зараз я повинен згадати, яку саме передачу на цій швидкості я можу відправити. Ось я її вімкнув. І спуск закінчився. Ну як, він продовжується, але він слабенький вже. І ми будемо гальмувати мотором на двох циліндрах всього. Бо швидкість вища, чим вища швидкість, тим легше зірвати колеса. Тим слабіше треба гальмувати. Це такий парадокс. Тому дуже важливо правильно обрати швидкість завчасно. Хлопці, обганяйте, обганяйте. Я встигаю. Так, знімати ланцюги через пів мілі. Прекрасно. Це що означає? Це означає, що далі можна їхати більш впевнено. Якийсь ще оверсайз, якісь катушки везе. Здається, що поліцейський не обманув, бо цей перевал, він якби не такий вже і серйозний. Його можна якби швидко пройти. Це єдина дорога, яку я фактично не знаю. Повторюю, я останнього разу тут один раз у моєму житті проїхав, може, 12 років тому назад. Все. Всі інші дороги американські здовж і поперек я знаю, і тому я там знаю наперед, де буде спуск, де що. А тут я нічого не знаю, тому трошки вимушений перестраховуватися. Там я все знаю, де небезпечний поворот, де, ну, кожний кущик, знаєш. Уявіть собі, всю Америку, сотні тисяч кілометрів, просто знаєш кожного камінця, як то кажуть, коли ти все завіз. Здовж і поперед. Так, виключаємо гальма і
що все, що завгодно може бути. Яка тут висота над рівнем моря? 5200, нічого собі. Так, ділимо на 3. Кілометр 700 метрів над рівнем моря. Це все, що завгодно. І підйом може бути, і спуск, все, що завгодно може бути. Зайнятися дуже, щоб можна було хоча б ну, якось контроль відновити над траком, якщо він піде зриватися кудись не так, як я хочу. Поїде не туди, куди я хочу, щоб він їхав. Да, оце зима. Це проїду я весь північ з країни. І на південь, і все. Я навіть не хочу чути, скільки платять грошей. Мене це вже не цікавить. На південь, Техас, Джорджія, Алабама, Нью-Мексико, Аризона. Оце моє, все. В цих снігах, оце отут труситися, щоб нічого не побити, щоб нічого не поламалося. Ні-ні-ні, це не моє. Я не дальнобойщик. Ото дальнобойщики, в них є КАМАЗи, в них є КРАЗи, в них є Росія-матушка. Ото нехай вони там пхнуть. Мені те Сибір, в мене асоціюється лише виключно з сталінськими концтаборами. Більш мене там нічого асоціації не виникає, що там красиво. Там нічого не бачу я красиво. Взимку не зрозуміло що, а влітку ці комари, мошкара там поїдом поїдаються живе. Все, вся краса. Не знаю, що там в цьому Сибіру, в цій Росії, що там красиво? Не знаю. Україна, так, да. Карпати, так. Да. А Росія, ні, це не моє. Це не моє. Не дальнобойщик я, друзі, не дальнобойщик. От Паша, то справжній дальнобойщик. І сраку підлизав Геращенко, і Порошенко в дупочку поцьомати. Оце справжній дальнобойщик. В них влада від Бога. В них телевізор що сказав, то воно і є. А я трак-драйвер, друзі. Я зовсім інший. Мені образливо, коли хтось каже на мене дальнобойщик. Образливо. Який я вам дальнобойщик? Ото ті дальнобойщики. Поначіпляли ковдри, камази, ці триколори, георгіївські стрічки якісь поначіпляли навіть. Ото дальнобойщики, Софтрансавто в них. Я ні. Я там ніколи і не думав, щоб сідати на якусь велику вантажівку і щось кудись возити, а що? Мені що, нема що робити? Я ж не винуватий, що тут платять більше, ніж професору університету в Україні, водію. Тоді я погодився, тоді я пішов. Бо тут платять за це гроші. Та, трошки стрес, трошки те, все. Фізично важко, ну, слухайте, тому тобі і платять гроші. Но там, як вони, я на Фейсбуці почитав, по 3 доби не сплять вдягнутими, не миються там. Ці водії, на щастя, я так подивився, там цей бардак, я ж можу собі уявити, скільки вони там чогось чекати повинні, поки їх там завантажать, поки їх розвантажать, поки їх там митниця пропустить, поки... Я ж собі уявляю, ці кордони проходити там українські, ці українські, чи якісь білоруські, чи... А ті, що в Росію їздять? Їздять там, щось по радіо розказують про Україну. Куди ви їдете? Що ви там робите? У вас що? Ви що, себе не цінуєте? Чого ви їдете в цю Росію? Хай вони там пхнуть, хай вони там перевозять. Чому? Що трошки більше платять, ніж в Україні? То що тепер? То їдьте в Німеччину, там ще більше платять. Ні, друзі, я не дальнобойщик. Оці ото дальнобойщики. В них своя тусовка. Свої ці традиції. Так, це він чистить дорогу, і я за ним взагалі нічого не бачу. Стоїть білий туман.
і бачу на 20 метрів вперед. Ось він чистить узбіччя, і вітром ця вся крошка піднімається і просто стоїть в повітрі. Мені його треба негайно випередити, щоб я за цей клубами диму цього не їхав. Бо це як дим, як пожежа якась. Ну, тільки білий, зрозуміло, так? Ой, щось я розігнався, ой, щось я лечу. Спокійно. Зараз буде поворот. І мені зовсім не подобається. Давайте погасимо трошки швидкість. Погасимо швидкість. Є користь від цього морозу. Тормози не так швидко розігріваються. Знаєте, можна більше користуватися, ну, гальмами звичайними. Бо тому що на вулиці холодно, то і всі барабани холодні, і колеса, і колодки ці тормозні. А взагалі це неправильно, що тут стоять барабанні ці тормози. Я з часом буду їх міняти на нормальні, дискові. Американці дуже консервативні. У них деякі речі в технічному прогресі попереду всієї планети, а деякі речі, якщо вони вже працюють, то вони вже не хочуть нічого міняти. Це зараз вже нові траки пішли з дисковими тормозами, якими можна вже користуватися фактично як хочеш. Вони вже так не горять, не перегріваються, вони більш ефективні. А мені дістався ще з колодочними якогось чорту. Ну, в мене вибору не було. Мені це була єдина машина з цими специфікаціями, які мені потрібно, що за 10 днів її можна було знайти. І знайшли ми її в штаті Айова і придбали. Бо на такі машини, саме такої конфігурації, черга була десь 9 місяців чекати, уявляєте? І Порошенко не допоможе. Ні Порошенко, ні Путін, ніхто не допоміг. Пішов і сам, ну, з друзями знайшов. Не розумію я цього. Так, що там? Дує сніг, піднявся вітер, обмежене бачення. Ну, добре, дякую. Мені начебто і без цього не вистачало щастя. Про що це? Ну, будемо їхати, ось мене ще хтось обігнав, всі летять кудись, не знаю, я, як сказав, дорогу не знаю, що там попереду не знаю, тому їду, але я міг би, якщо в мене був такого ж типажу, як би, вантаж, да? Як когось іншого. От я подивився боком, я побачив, так, людина завантажена, стільки вісей, така там трейлер, як в мене, да, то я бачу, що він впевнено йде. Не як придурок йде, бо є як придурок йде, да, ну, і потім ти бачиш його десь там, він вже перевернувся, він вже там вилазить, і очі такі, очі розміром з тарілку кожне. То це інше. А є такі, які впевнено йдуть, люди, як правило, які дуже добре знають цей частину траси, вони знають ці кондиції, вони